Вітаю вас у студії п'ятого каналу. Мене звати Андрій Сусленко. І це програма «Геополітика». Сьогодні ви дізнаєтеся ось про що. Якими є головні особливості виборчої системи у Сполучених Штатах Америки? Хто є основними кандидатами на пост президента цієї країни у 2016 році від демократів та республіканців? Які ключові тези їх політики щодо внутрішньої та зовнішньої кампаній? Яке місце займають у них Україна та Росія? Усе це сьогодні у програмі «Геополітика» з Андрієм Сусленком. Розпочинаємо ми з особливостей виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки, виборчого процесу. Нам допоможе у цьому представник Міністерства закордонних справ Микола Кулінич. Микола, вітаю вас. Ви заступник директора Департаменту Америки, ще й начальник відділу США та Канади. Саме так. Людина, яка точно зможе пояснити головні відмінності та головні особливості. Ну і найперше питання, в які, напевно, найпростіші відмінності між українською системою виборчою та американською, щоб глядач зрозумів? Я думаю, що тут треба сказати, що головною відмінністю наших виборів і американських виборів є те, що в Америці є непрямі вибори. Фактично, те, що відбувається в Сполучених Штатах, коли виборці приходять на виборчі дільниці, вони голосують за делегатів, за членів електорального коледжу, які потім вже будуть віддавати свої голоси за того кандидата, який набрав більше всього голосів у цьому штаті. Як правило, це так званий принцип «переможець забирає всі голоси», за виключенням двох штатів, але основний принцип такий. А що це значить? Це означає, що голоси електорального коледжу розподілені між штатами відповідно до густоти населення. Тому такі штати, як, наприклад, Каліфорнія, має більше за всіх електоральних голосів. Це 55 голосів, балів, очок, які може здобути президент. Тому Каліфорнія завжди важливий штат. Є великі штати, як Нью-Йорк, як Флорида, де теж це має значення. І у нас є малі штати, де там виходить там близько 4 десь голосів. Всього голосів 538. Відповідно до розподілу, так формується і Конгрес. Я тут, щоб не заплутатись, просто важливо пам'ятати, що всього треба набрати переможцю 270. Для того, щоб зафіксувати свою переможцю. До речі, є можливість мапу американського вивести на екран, щоб простіше було розбиратися. А я вас поки запитаю, якщо би це була Україна, а в нас є наша кількість областей, як би ви цей процес відзеркалили, відпаралелили на Україну? Цікаве запитання. Можна певні паралелі проводити із Україною, як є і в Сполучених Штатах відмінності деякі культурні, ментальні, економічні, де ми маємо більшість міського населення, чи сільське населення превалює, і так далі. Тобто відіграє тут демографія. Ми пізніше, я думаю, ще поговоримо про те, що є традиційними республіканськими штатами і традиційними демократичними штатами. Варто сказати, до речі, що ключовими є демократи та республіканці, але ще мені вдалося знайти інформацію про те, що приблизно 50 партій існує в Сполучених Штатах Америки, проте про них ніхто нічого не знає. Це теж може бути окремою темою. Насправді, дійсно, ми знаємо США як країну з двопартійною системою, проте ці дві партії, республіканці і демократи, це дві такі парасолькові структури, які можуть включати в себе велику кількість таких дрібних партій, які, ну, так чи інакше належить до певної ідеології, до ліберальної ідеології чи консервативної ідеології, відповідно розподіляються між демократами і республіканцями. Я правильно розумію, якщо підсумувати, в кожному штаті люди спочатку вибирають представників свого штату, певну кількість, а вже потім ці представники штату мають проголосувати так, як проголосували самі виборці. Абсолютно за, вірно. Умовно, за кандидата від демократів чи кандидата від... Абсолютно вірно. І звідти ці 538 людей набираються, 270 з них вже роблять президентом президента, власне. Да, да. Тому, знову ж таки, для того, щоб визначитися з цим голосуванням, треба ще провести праймеріс. І це друга відмінність, яка принципова від українських виборів. Тобто, спочатку партія має визначити, хто представлятиме партію на загальних виборах. Цікава річ в тому, що праймеріс, тобто внутрішня процедура, внутрішньопартійна, вона не регулюється жодним федеральним законом чи конституцією. Це виключно
традиції і виключна політика партії. Є певне обмеження, яке було зроблено в 2000 році. Це обмеження для громадян США іти і голосувати на кожному з праймеріз. Тобто людина не може прийти і проголосувати спочатку на праймеріз з демократичних, а потім ще на республіканських. Тобто людина, чітко визначитись. Да, громадянин має чітко визначитись, чи він іде і голосує за демократів чи за республіканців. Є принциповий момент, який дозволяє тому чи іншому кандидату від партії виграти вибор. І цей елемент є незалежні виборці. Незалежні виборці. Тобто це виборці, які не асоціюють себе ні з республіканською, ні з демократичною партією. І вони знаходяться десь по центру. А яка їх кількість? Це значний відсоток. Я би навіть сказав, що це третина. Тобто вони можуть суттєво вплинути на результати. Вони можуть, так. А якщо дивитися взагалі на мапу американську, і там же є традиційно штати, які підтримують більше таких, хто кандидатів, республіканців або ж демократів. Напевно, як і в Україні є умовний, але в той же час чіткий розподіл на уподобання, то де там знаходиться ось ця третина на цій мапі республіканців і демократів? Незалежні кандидати, в принципі, розпорошені по всім штатам. Немає такого, що вони живуть в якомусь конкретному штаті. Але є дійсно, є червоні штати, є блакитні штати. Red states, blue states. Є так звані ще пурпурні штати, тобто змішаного кольору. Я можу прокоментувати цю карту спочатку. Традиційна, така оборонна вежа демократів – це той регіон, який називається Нова Англія. Тобто це північ-східного узбережжя. Там живуть люди традиційно, які сповідують ліберальні цінності. Але по мірі того, як ми з півночі рухаємося на південь, там ми знаходимо, звичайно, більше прихильників республіканської партії. Трохи консервативніших. Це пов'язано з моментами демографії, як і міське населення. Ми маємо більше сільського населення на півдні. Це релігійна належність теж мається тут. Далі ми рухаємося, якщо з сходу на захід, то ми бачимо, що навіть на цій карті, що якраз от там, де ми маємо найбільш такі сільську місцевість. Да? Умовний Техас. Умовний, да. Техас – це такий стронгхолд, це, знову ж таки, оборонна вежа республіканців. Всі республіканці, в більшості свої, переконані, що суспільство саме за рахунок невидимої руки ринку і так далі розбереться у своїх справах. І держава має відігравати мінімальну роль, якщо це не питання національної безпеки. А якраз демократи вважають, що держава, як ніхто, має забезпечити соціальну справедливість. І це принципова відмінність демократів і від республіканців. І тому, коли ми говоримо про електоральну мапу, да, і ми бачимо, що серед прихильників демократів ми завжди побачимо національні меншини, етнічні меншини. Ми завжди побачимо сексуальні меншини, як це частина теж дискурсу в Сполучених Штатах. Тобто всі, скажімо так, незахищені верстви населення, вони традиційно голосують за тих, хто потім забезпечує їм добробут, забезпечує їх життя. Микола, дуже вам дякую. Дякую. А ми, до речі, поцікавилися українців у киян, знову ж таки, що вони знають про вибори у Сполучених Штатах Америки, президентські, що відбудеться в 2016 році. Я пропоную нам подивитися і подякуємо Миколі Колінечу. Всі знають, коли? У 16-му році, у листопаді. Та взагалі без поняття, не інтересуюся цим. Должно бути 4 ноября следующего года, по-моєму. Да. Я без поняття, мене політика не цікавить. В 16-му році, якщо не помиляюся. Ні, не знаю. В 16-му році. Ні. Там були демократи і ліберали. От. Республіканці, демократи. Ліберали і демократи? Демократична та республіканська.
Саме стільки знають українці про вибори у Сполучених Штатах Америки президентські, що мають відбутися у 2016 році. Ми хочемо продовжувати дискутувати на цю тему, розповісти вам більше про ключові тези основних кандидатів стосовно внутрішньої політики. Допоможе нам у цьому американський політехнолог з Нью-Йорка Ендрю Ліст, який знає, до речі, і російську, і трохи українську. Ендрю, здравствуйте. Спасибо, що ви к нам в гості сьогодні приїхали. Ключових кандидатів ми для себе обозначили слідущими із республіканців. Це Джеб Буш, Дональд Трамп і Марко Рубі. Із демократов очевидными есть ответы Хиллари Клинтон и Берни Сандерс. Мы пока не знаем, какое будущее у Джо Байдена. Еще не знаем, но может быть будет интересно. Итак, давайте попробуем разобраться с ключевыми особенностями главных тезисов по внутренней политике. Начнем, наверное, с Джеба Буша. Хорошо. Что вы могли бы интересного нам рассказать? Джеб Буш очень интересный кандидат, потому что перед выборами в среди политтехнологов, в среди масс-медиа он был представлен как кандидат номер один, которого никто не может победить, потому что он Буш, у него очень много спонсоров, он из очень богатой и известной семьи. Но была другая позиция, которая говорила, что никто не выберет третьего Буша, даже если он самый лучший кандидат, он два раза был губернатором во Флориде, его никто не выберет, потому что никто не выберет третьего Буша. У него фамилия — это его проблемы. На сегодняшний день мы видим, что у него очень большие проблемы в early states, это ранние штаты, там Айова, Нью-Хэмпшир, South Carolina. Он нигде не в первой тройке. От него понемножку отходят его спонсоры. И на сегодняшний день у него проблемы, и очень мало людей считает, что он может выиграть. Давайте перейдем к Дональду Трампу. У него очень интересная позиция. Мы подготовили слайд с такой информацией. Он хочет легализовать легкие наркотики, а прибыль с продажи в бюджет заложить. Да. Он вообще такой бизнесмен, конечно. Ну, да. Касательно мигрантов, у него позиция очень простая. За два года выселить всех нелегальных мигрантов, это 11 миллионов человек, построить огромную стену между Мексикой и Соединенными Штатами Америки. Касательно налогов, будучи бизнесменом, говорит, что налоги необходимо уменьшить, а для корпораций вообще снять. Я считаю, что если бы Дональд Трамп выиграл номинацию республиканской партии, то это бы был конец республиканской партии на много лет. Дональд Трамп, я считаю, не демократ, не республиканец, он просто популист. Он очень хороший сейлсмен, он очень хорошо умеет... Продавец. Он очень хорошо умеет продавать себя, он знает, что люди хотят слышать от него. Дональд Трамп начал свою кампанию от очень жесткой антииммиграционной риторики. И только из этого он полетел вверх. Он знает, что, давайте скажем, больше чем 50% республиканских избирателей очень негативно относятся к иммигрантам. К открытой иммиграции, можно так сказать. А эта позиция, она же может легко привести к расколу в обществе, если Трамп вдруг выиграет. Может очень. Уже приводит к обществу. Он консолидирует одну группу людей, но другая группа людей становится против него. Вообще много говорят о том, что он непоследовательный в своих позициях, и поэтому я думаю, что через полгода мы будем больше знать даже касательно его экономической политики, экономической позиции. Давайте перейдем к следующему кандидату от республиканцев. Это Марко Рубио. Да. Нам кажется, что он неплохой кандидат. Его ключевые тезисы внутренней политики. США должны больше инвестировать в студентов и науку. Система налогообложения должна быть немного упрощена. Иммиграционное законодательство должно быть модернизировано. Кстати, здесь у него интересная проблема есть со старыми заявлениями сегодняшними. Да. Ну и в целом Америка должна увеличить количество денег, которое тратит на оборонительную программу. Да. Марко Рубио для вас кандидат интересный? Марко Рубио для меня самый лучший кандидат. Почему? И если брать под... если подумать, кто имеет больше всего шанс в general election, если он выиграет номинацию республиканской партии, я считаю, что он кандидат, который имеет больше всего шанс победить Хиллари Клинтон, тем более Берни Сандерса, потому что он консолидирует с собой консервативные группы республиканских избирателей, таких, которые посередине. И он тоже латиноамериканец, у него говорит по-испански, молодой, хорошо выглядит, и это тоже влияет. И у него, соответственно, там, как он латиноамериканец, также большая поддержка есть и от среды бывших иммигрантов. Намного больше, чем у других республиканцев. И он... Он имеет, на него люди смотрят как умного человека, который молодой, динамический. И его, он не раскалывает республиканских избирателей. Его понемножку любят все.
Давайте сейчас главные экономические тезисы от кандидатов, от республиканцев и демократов послушаем. Ангела Бочі з МЦПД, Міжнародний центр перспективних досліджень, дала нам свій коментар стосовно того, якими є ключові тези в економічних програмах цих кандидатів. Дивимось. Можна сказати, що що республіканці, що демократи, вони мають їхні економічні програми, вони дещо відрізняються. Для прикладу, республіканці, вони основну увагу приділяють податковій реформі. Тобто економічна частина більшості програм, вона закцентована якраз на податковій реформі. Для прикладу, якщо ми говоримо про Буша, то основний акцент є на зниженні більшості податків, корпоративного податку, податку на доходи фізичних осіб, також податку на прибуток підприємств. І яким чином він збирається компенсувати, це за рахунок оподаткування доходів, зарубіжних доходів американських компаній. Тобто це є основним компенсатором. Подібні пропозиції є в Дональда Трампа. Єдине, що він є більш різкий у своїх заявах, оскільки він передбачає більше зниження якраз податкового навантаження. Які цілі переслідують республіканці? В основному це зниження податкового навантаження на малі та середні підприємства і стимулювання так званого справедливого оподаткування. Якщо ми порівнюємо з демократами, то Хіларі Клінтон, в них в основному не соціальна спрямованість якраз економічного напрямку, тобто це боротьба з бідністю, це створення нових робочих місць, це так звана економіка освіти, це вклад, стимулювання вкладу інвестицій в освіту і в наукові розробки. Якщо говорити про її однопартійця Сандерса, він також акцентує увагу на соціальних проблемах. Це підвищення мінімальної заробітної плати, це стимулювання малого і середнього підприємництва, і це бідні повинні платити менше, а багаті більше. Повертаємось до студії. Ендрю Ліст, політехнолог з Нью-Йорка, у нас гость, який знає російську, польську і навіть українську мови. Ендрю, спасибо, що ви у нас в гостях. От такі от основні економічні тезиси. Давайте продовжимо з внутрішньої політики, з кампанії демократів тепер. Берні Сандерс і Хіларі Клінтон. Начинаємо, наверное, з Берні Сандерса. Внутрішня політика. Он собирается, он же социалист. Да. И этого не стесняется. И этого не стесняется. И это, наверное, наиболее ярый социалист, которого мы видели за последние годы в Америке. В истории, наверняка. Даже в истории. Да. Собирается сделать общее медицинское страхование, сделать безоплатную высшее образование, безоплатное, увеличить социальные льготы для всех частей населения. А иммиграционная политика должна быть честной и гуманной, написано у него в программе. Да. Его будущее с такой программой каким вам видится? Я считаю, что в общих выборах шанс у него на победу нету, потому что Америка на сегодняшний день... Некоторые говорят, что середина налево, середина направо, но точно не очень лево и точно не очень... А он очень левый. Он очень-очень левый, у него не хватало бы голосов в общей кампании. Он очень интересный кандидат, потому что люди, которые любят Барака Обаму, которые голосовали за Барака Обаму, есть большое количество людей, которые говорят, что Барак Обама нас предал, он не сделал то, что он нам обещал, и Берни Сандерс — это уже следующий шаг к тому, что обещал Барак Обама. Он очень популярный в среди молодых людей, в среди студентов. А, кстати, почему? Это интересный феномен. Интересный феномен, во-первых, бесплатное образование. А мы знаем, что у Америки 1,1 триллиона долларов — это только долги, которые есть у студентов за образовательные программы. Да, это правда. Это большая проблема, которую надо решить. Я считаю, не таким способом, но бесплатное образование и чтобы никто не имел никаких там кредитов, налогов среди молодых людей. Это очень интересно для молодежи. Мы видим в среди демократов и в среди республиканцев, люди хотят кого-то нового, который не мейнстрим, который не системы, который поменяет что-то новое. И люди считают, что Берни Сандерс придет и там толпнет, и все. Он больше 15 лет в политике американской. Это человек не новый для американской политики, да. Но он новый, например, для нас, для украинцев, для мирового сообщества, как возможный кандидат. И вот последний ваш прогноз по поводу его будущего. Что мешает ему? Что помешает ему? Я считаю, что среди демократов, думаю, что пару штатов победит. Пару штатах он победит. Немножко напугает Хиллари Клинтон, что ему мешает. У него намного меньше денег, чем у Хиллари Клинтон в компании.
чтобы выиграть кампанию в Америке, нужны очень большие деньги, нужна большая организация. Берни Сандерс концентрируется на пару штатах. Я считаю, что он очень хорошо справится в первых 3-4-5 штатах, но когда мы дойдем до Нью-Йорка, до Иллинойа, до Калифорнии, у него не хватит ресурсов просто. Давайте перейдем к Хиллари Клинтон. Да. Жена Билла Клинтона, да, ранее работала в правительстве. Ее знают, наверное, на всех континентах, да, даже кое-где даже школьники. Давайте разберемся с ее программой. Она также говорит много о налогах. Да. Налоговый кодекс должен иметь социальное направление, а не быть выгодным только корпорациям. Минимальная зарплата должна увеличиться. Соединенные Штаты должны инвестировать больше в чистую энергетику. Говоришь, через 10 лет должны все дома на солнечных батарейках работать. Ну и, конечно, она намекает на то, что малые предприниматели должны снова поднимать американский бизнес. Да. Вы ее будущее каким видите в этой компании? Ну, я считаю, что она в конце концов, победит среди демократов. У него один оппонент, Берни Сандерс, который, как мы говорили, слишком ярко налево. Хиллари Клинтон имеет имидж как центр. Ее называют демократом от республиканцев, или да, республиканцев от демократов. Тоже так, да. Тоже так. Оппоненты Хиллари Клинтон в середине демократов говорят, что она тоже типа республиканка. Слишком ястребиная. Слишком ястребиная. Она инсайдер Уолл-стрит. Она миллионерка, и она не будет нас репрезентировать так, как мы хотим. Ну, большинство людей ее видят как центр, как гарантия стабильности. У нее очень популярный муж, который ее огромное преимущество в компании. Он бывший президент, он тоже за нее будет выступать. Я считаю, что она без проблем, наверное, победит. Ендрю Ліст, політехнолог з Нью-Йорка, був сьогодні у нас у гостях. За секунду ми продовжимо вже зовнішньополітичну кампанію від кандидатів у президенти Сполучених Штатів. Далі ми продовжимо зовнішньополітичними тезами від основних кандидатів президента від республіканців та демократами. Андрій Максимець з громадянської платформи «Нова країна» допоможе нам у цьому. Андрій – експерт в міжнародних відносинах. Андрій, вітаю вас. Добрий вечір, дякую, що запросили. Ми дуже цікаво поговорили з нашими гостями стосовно внутрішньої програми кандидатів, а також стосовно особливостей взагалі виборів Сполучених Штатів Америки. Тепер ж нам цікаво, яка ж їх зовнішня політика буде, якщо ці люди прийдуть до влади. Звичайно, вона нам цікава і з огляду і на Україну, і на Росію. Проте давайте розберемося ще й з іншими ключовими регіональними точками, наприклад, такими як Близький Схід, Китай, можливо, чи Іран. Розпочнемо, напевно, з Джеба Буша, з його ключових точок. Він хоче скасувати усі домовленості з Іраном, що загрожують безпеці США та Ізраїлю, що цікаво. На його думку, Володимир Путін не зупиниться, тому потрібно збільшити кількість американських військових у сусідніх з Росією державах. США ж мають надати Україні зброю і продовжити посилювати санкції стосовно Російської Федерації. Ось така риторика Джеба Буша, вона допоможе йому виграти, як ви думаєте, Андрію? Я би сказав, що це типова риторика для топових республіканських кандидатів. Загалом республіканці займають позицію критики, гострої критики щодо іранських домовленостей президента Обами. Вони висловлюють дуже сильну підтримку Україні і займають позицію спротиву тим діям, агресивним діям Путіна, які зараз спостерігаються на світовій арені. Чи допоможе йому це перемогти? Важко сказати, оскільки, як я вже сказав, в принципі, вони досить сильно вторять один одному. І Джеб Буш, і його колеги по партії виступають однозначно за те, щоб іранські домовленості були переглянуті. Наскільки це буде можливо реалізувати вже під час перебування їхньому в Білому домі, важко сказати. Стосунки з Росією для багатьох американських ЗМІ це цікаве питання до кандидатів президента, відповідно до кандидатів від республіканців, адже вони можуть бути більш жорсткі в своїй риториці. Риторика Джорджа Буша стосовно Росії, вона вас дивує, чи вона все ж таки традиційна? Вона є традиційною. Вона є традиційною, навіть сказав би, що на тлі інших кандидатів від республіканської партії, інших претендентів від республіканської партії, вона є навіть більш такою поміркованою. Тобто є, якщо, наприклад, візьмемо Карлі Фіоріно, вона висловлюється набагато більш радикальніше. Вона виступає з такими тезами, як, не знаю, відбудова там 6-го флоту європейського. І це справляє враження. Що ж до Джеба Буша,
як я вже сказав, він займає досить помірковану він позицію. Він більше політик, ніж Карлі Фіоріна. Він більше політик, у нього досить багатий політичний бекграунд. З огляду на те, що він двічі був губернатором Флориди, відповідно, він намагається справляти хороше враження на електорат з Флориди. Він приділяє дуже багато уваги питанням Латинської Америки. І, відповідно, займає позицію там щодо України, позицію європейської політики Сполучених Штатів таку, що та Україні треба допомагати, треба давати зброю, треба там боротися з Путіним і всіляко захищати американські цінності свободи. Далі переходимо до Дональда Трампа, до одіозної фігури у цій президентській кампанії від республіканців. Його ключові тези надзвичайні. Путін не поважає Америку, говорив Дональд Трамп в одному з інтерв'ю, але з ним можна домовитися, і Трамп збирається це зробити. Каже, що маємо що зробити з маніяком у Північній Кореї, який має ядерну зброю і завжди може її використати. На думку Трампа, Сполучені Штати мають підтримати Ізраїль і посилити санкції проти Ірану. Тобто, як ви говорите, мають переглянути як мінімум іранські ядерні домовленості. Що стосується Росії та Ірану, то вони мають захищати Сирію, на думку Дональда Трампа, і боротися проти іділу. Ну і загалом же виглядає так, що Трамп, будучи бізнесменом, звичайно, не хоче псувати остаточно стосунки з Російською Федерацією. Правильно це розумію? Він прагне домовлятися. Він, незважаючи на те, що він йде від республіканської партії, він дійсно хоче використовувати більше дипломатичні методи, ніж методи військової сили на міжнародній арені. Тобто я би сказав, що з огляду, з точки зору зовнішньої політики, Дональд Трамп є найбільш ліберальним з консервативних республіканців. Тобто він більше так до центру. Зовнішня політична кампанія Марко Рубіо, ще одного кандидата на пост президента від республіканців, цікаві його взагалі тези. Санкції щодо Росії мають бути ще більш жорсткими. Російській владі не можна довіряти, бо там лише брехуни, в одному з інтерв'ю сказав Марко Рубіо. Далі, Сполучені Штати мають захистити і повернути цілісність Україні. І це цікава теза від Марко Рубіо, яку ми, звичайно, підтримуємо. Про північну Корею, як і Трамп, Рубіо говорить дуже просто, там сидить маньяк з ядерною бомбою, а сама країна – це кримінальний синдикат. Ну і далі цікава така антиімперіалістична, в той же час начебто імперіалістична заява, що лише США може виступити проти світового тоталітаризму. Слід пам'ятати про те, що дійсно останні 8 років США поступово втрачали свої лідерські позиції на міжнародній арені. Перш за все, із-за внутрішніх проблем з економікою, ринок праці і тому подібне. А по-друге, із-за тієї зовнішньополітичної лінії, яку зайняв діючий президент Барак Обама. Тобто він більше намагається використовувати soft power і тези про те, що Америка має активізувати свою присутність на міжнародній арені, вони додають плюсів будь-якому з кандидатів. Це і намагається експлуатувати Марко Рубіо. Однозначно, він говорить про те, що ми маємо бути, що Сполучені Штати мають бути сильнішими, вони мають бути більш становчими, вони мають більш чітко визначати свої зовнішньополітичні пріоритети. Для України це однозначно позитивно. Для Сполучених Штатів, ну, це, як то кажуть, чрівато послідствиями. Тобто, така жорстка позиція, ви маєте на увазі? Така жорстка позиція, так. Ну, а які можуть бути наслідки? Наслідки можуть бути такі, що треба буде збільшувати видатки на національну оборону. Той же Марко Рубіо однозначно висловлюється про те, що бюджет необхідно перерозподілити таким чином, щоб захищати кіберпростір Сполучених Штатів від кібератак з Китаю, умовних китайських кіберчоловічків. Також, ну, по суті справи, якщо говорити про Марко Рубіо, це один з небагатьох кандидатів від республіканської партії, який може щось по суті говорити про зовнішню політику, оскільки він зараз... Це, до речі, було цікаво, вибачте, що вас перебиваю, саме він на дебатах останніх республіканських спрогнозував те, що росіяни підуть в Сирію більш активно, і що вони авіацію будуть залучати, і що ще і військові на землі будуть. Звичайно, він, напевно, не міг знати про те, що військово-морський флот буде використовувати Російська Федерація, проте, справді, він дуже серйозно розбирається в зовнішній політиці. Як член Сенатського комітету з питань зовнішніх справ і розвідки, його тези особисто мені дуже імпонують. Він дійсно, він виступає за надання зброї, за підтримку розвідданими.
Про зовнішньополітичні нюанси цієї кампанії нам розказав Брайан Боннер, головний редактор видання «Київпост». Давайте послухаємо. Він говорить там і про роль України. Рубіо, Буш, Трамп. Я не думаю, що є велика різниця у зовнішній політиці цих кандидатів. Напевно, вони продовжать агітувати за посилення військового бюджету, посилення позицій країни щодо зовнішнього впливу. Також можна очікувати більш жорсткої риторики стосовно Росії та посилення санкцій. Володимир Путін залишається дуже непопулярним. Українці ж можуть очікувати можливе посилення військової та фінансової допомоги, особливо від республіканців. Проте я не думаю, що американці будуть голосувати за наступного президента з огляду на позицію кандидатів стосовно Росії чи України. Повертаємось до студії. Брайан Боннер говорить, що республіканська риторика зовнішньополітична, власне, така, як ми обговорили, що, напевно, санкції проти Росії будуть посилені, а, напевно, Україна отримає більше зброї, або більше захисту, або більше фінансування. НАТО має бути підсиленим. Проте, і це ключова теза, мені здається, американці не роблять свій вибір, базуючись на тому, яку зовнішню політику стосовно України чи Росії буде проводити Америка. Скажімо так, по-перше, нам слід пам'ятати про те, що ми говоримо про передвиборчу риторику, причому ще перед праймеріс. Тобто реальні дії того, хто буде обраний на посаду президента, вони будуть скориговані після обрання. Це по-перше. По-друге, дійсно, американська зовнішня політика з точки зору виборця американського буде базуватися більше на антиросійській риториці, ніж на проукраїнській. Це факт. І нам не треба себе тішити думками про те, що Україна, як окрема теза в тій чи іншій передвиборчій платформі того чи іншого кандидата, буде відігравати суттєву роль. Давайте далі перейдемо до демократів. Берні Сандерс та його зовнішньополітична програма. Цікаво, що загалом Берні Сандерс, будучи надзвичайно демократичним демократом, він в основному на внутрішню американську політику направлений. Проте нам вдалося знайти цікаву риторику. Стосовно України, Берні Сандерс підтримує санкції щодо Росії. Він не говорить про їхнє поширення, подовшення чи збільшення. Просто говорить, що ми підтримуємо через російську агресію проти України та анексію Криму. Крім того, демократ Берні Сандерс підтримує ядерну угоду з Іраном. Було би дивно, мені здається, щоб це не відбулося. З ісламською державою, на думку Берні Сандерса, мають боротися країни біля Іраку та Сирії, такі як, наприклад, Саудівська Аравія, що мають і війська, і фінанси для цього. Ну і наостанок, ключова теза для більшості демократів: війна можлива лише тоді, коли уся дипломатія закінчилася. Щодо його зовнішньополітичної платформи, пане Андрію, очевидно, він є лібералом, причому лібералом з крові і кості, таким от прям оригінальним лібералом, який хоче всюди миру, який хоче, щоб ніхто ні з ким не воював. Він відверто заявляє про те, що гроші, які Сполучені Штати могли би потратити на підтримку навіть своїх союзників за кордоном, слід би було витратити на підтримку там ветеранів війни Сполучених Штатів. Або студентів, наприклад. Або студентів. Ну, зокрема, Берні Сандерс є членом Сенатського комітету з питань ветеранів. І для нього це питання є болюче. І він неодноразово заявляв про те, що давайте підтримувати наших союзників, але в настільки високій мірі, наскільки це дозволяє нам підтримувати в першу чергу наших ветеранів і тих, хто потребує допомоги в першу чергу всередині Сполучених Штатів. Хіларі Клінтон, ще один претендент від демократії, давайте подивимося на ключові тези. Підтримка ядерної угоди з Іраном традиційно, Україна потребує більшої допомоги військової та фінансової від Сполучених Штатів. Америка має відбудувати сильні стосунки з Китаєм. А ми пам'ятаємо, що коли Хіларі Клінтон працювала, була при владі, то саме завдяки їй розпочалася ця експансія до Азії. Asia Pivot, здається, так це називається. Ну і про Росію. На Росію потрібно тиснути, але домовлятися одночасно. Це схоже на позицію Дональда Трампа, який говорить, начебто треба тиснути, проте треба й домовлятися. Ось ця зовнішня політика Хіларі Клінтон. Чим вона корисна для України, наприклад? Ну, очевидно, Хіларі Клінтон намагається компенсувати ті провали своєї зовнішньополітичної діяльності, які вона допустила під час перебування в адміністрації президента Обами. Тобто це і кнопка «Reset», за яку її зараз всі критикують, навіть і демократи, навіть і республіканці також. Це нещасливий випадок в Бенгазі в 2012 році. Тобто їй є що закидати. І Хіларі Клінтон навмисне зайняла таку радикальну, як ви правильно сказали, навіть прореспубліканську позицію, прореспубліканську таку платформу зовнішньополітичну для того, щоб показати, що вона сильна
особистість, що вона знає, що робити, що вона знає, як відстоювати національні інтереси Сполучених Штатів на зовнішній арені. Тому я би характеризував її як досить позитивний вибір американців на користь України. Андрій, дуже дякую вам за те, що ви завітали до нас, за участь у цій програмі. Андрій Максимець був сьогодні у нас у гостях. Громадянська платформа «Нова країна». Ми з вами за секунду продовжимо з дайджестом головних подій, що сталися минулого тижня. В Сполучених Штатах підписали історичну торговельну угоду. 12 країн, серед яких США, Японія, Мексика та Австралія, узгодили положення угоди щодо створення найбільшої зони вільної торгівлі за всю історію, яка охоплює близько третини всієї світової економіки. Угода покликана не допустити гегемонію Китаю в Тихоокеанському регіоні та зменшити мита на імпорт товарів до країн-членів зони. Втім, умови все ще викликають спротив місцевих підприємців та політиків лівого спрямування, які вважають, що відкриті ринки знищать конкурентоздатність невеличких виробництв або навіть цілих галузей на кшталт аграрного сектору в Японії. Кандидат на висування у президенти США Берні Сандерс вже заявив, що це ще одна перемога Уолл-стріт та великих корпорацій. Наразі угода чекає ратифікації парламентами країн, що увійдуть до нової зони вільної торгівлі. Росія готується до масштабної наземної операції в Сирії. За повідомленням американського телеканалу CNN, декілька чиновників з Міністерства оборони Сполучених Штатів підтвердили, що Росія переправляє до Сирії наземні війська та техніку. За їхніми словами, розгортання цих сил має на меті підтримку сирійських військ, як у їх наступі на ІДІЛ, так і у знищенні сирійських опозиційних сил. Раніше переміщення російських військ помітили поблизу міста Ідліб, що виключає їхнє використання лише для захисту військової бази в Латакії. Нагадаємо, що вже декілька днів російський флот з Каспійського моря завдає ударів начебто по позиціям ісламської держави на території Сирії. Військовий альянс НАТО розширює свої сили швидкого реагування. Генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг повідомив, що у Брюсселі ухвалено рішення про збільшення сил швидкого реагування до 40 тисяч осіб, що майже вдвічі більше, ніж зараз. Ця оперативна група реагування зможе розгорнути свої сили за 48 годин і протистояти ворогу у будь-якому місці Європи. За словами Столтенберга, це найбільше розширення колективної оборони з часів Холодної війни. Далі переходимо до рубрики «Герой тижня». Цього разу це Світлана Алексієвич, білоруська письменниця, що здобула Нобелівську премію за літературу. Цікаво, що Світлана видає свої книжки в Європі вже понад 20 років, живе у Білорусі, громадянкою якої вона є, але родом вона з Івано-Франківська, а пише російською мовою. Розчаруванням та антигероями цього тижня став парламент Косова, точніше опозиційні політики, які раніше кидалися яйцями у парламенті Косова, а тепер кинули димову шашку прямо під час проведення пленарного засідання. Здиванням тижня стала FIFA, що на 90 днів відсторонила від роботи Зепа Блаттера і призначила тимчасовим очільником цієї організації Ісу Аяту, людину, що двічі звинувачувалася у корупційній діяльності. Проте жодного разу так це і не було доведено. На цьому все. Дякую вам за увагу. Партнером програми є Міжнародний центр перспективних досліджень. Мене ж звати Андрій Сусленко. Це програма «Геополітика». І ми з вами побачимося рівно за тиждень у суботу на 5-му о 20:10.